Комусь здається, що українці живуть нормальним життям. Та кожен із нас мертвий. Хтось вигорів всередині, хтось загинув по-справжньому. Зламані долі, нездійснені плани, нездійснені мрії. Так ми існуємо, ходимо на роботу, хто її ще має, магазини, працюємо на городі, шукаємо відраду в квітах, в садку. Але ми не живемо по-справжньому. А осінь нам розкаже свої сни, напише про любов і світлі ранки. Як хочеться, щоб не було війни, і золотом вкривалися серпанки. Світе, почуй нас, почуй, зроби щось. Не забувай, що в цей момент поруч з тобою гинуть невинні діти, невинні люди. Як гарно в садку листя шелестить, і вітер десь сховався недалечко. Так хочеться у спокої пожити, а зараз нам усім, ох, як нелегко.